Є уже у нас перший гість. Це Остап Дроздов, блогер, телеведучий, письменник, журналіст. Вітаємо вас, Остапе. Минулого тижня ми з вами говорили про фінансову допомогу від США для України. І якраз тоді ми розглядали ось цей варіант, що це буде таки, ну, не просто допомога, подарунок, а буде кредит, який нам доведеться повертати в той чи інший спосіб, і рано чи пізно. І ми десь тоді з вами зійшлись на тому, що і на кредит нам доведеться погоджуватися. І сталося все швидше, що вже от сьогодні маємо це, принаймні, процес розгляду, чи проголосують, не проголосують, і як надовго це ще затягнеться, побачимо, але все ж вже розглядають це, про це говорять, і це безперечно добре. Як ви розцінюєте те, що зараз відбувається у США, як гадаєте, чи закінчиться це для нас? Ну, ми б хотіли, щоб було максимально позитивно, щоб все-таки вже дали тих 60 мільярдів, ну і решта обіцянок, які були від них. Ну, я думаю, що ви, як і я, як і наші всі слухачі, глядачі, чекають вже остаточного голосування. І от коли воно станеться, тоді вже можемо судити. Але по тих параметрах, які є, якщо там, звичайно, не буде якихось екзотичних правок, і якщо не буде там якихось, знаєте, вже дурничок утнутих трампістами вже в процесі в самому кінці, то все те, що було опубліковано раніше, що ми з вами теж обговорювали, воно виглядає на дуже, скажімо так, прагматично змістовний варіант. З тих 61 мільярда під позику йде там 7 з чимось, ну під 8. Плюс є опція, будемо бачити, чи вони лишуть цю опцію з листопада скасувати 50% заборгованості по позиці, плюс конфіскація активів. Ну, на загал всі, звичайно, очікують цього рішення. І тут, ну, не будемо заглядати наперед, наскільки знаю, ось поки ми говоримо, десь там в Америці, далеко від нас, вирішується дуже багато що от прямо в ці секунди. Якщо я бачу зараз це пряме включення, то, ну, а може це запис, то бачите, там зараз в Америці відбувається День України. Відповідно, і в нас День Америки. Я би дочекався остаточного результату. Пізніше ще Сенат. Ми розуміємо, що це дворівнева має бути санкція і схвалення. Тому це буде швидко, але маємо дочекатися вже по факту. Я нічого переломного з цього приводу сказати не можу. Можу лише висловити такий свій здогад, що якщо це буде проголосовано, я кажу, якщо, бо це все в онлайн-режимі відбувається, то треба констатувати, що тоді оця така першість у тверезому раціональному ставленні до теми України, допомоги України, яка стала заручницею внутрішньоамериканських виборів і темою дуже тригерною для американців, перехоплять цю першість республіканці. Я смію підозрювати, що взагалі це все голосування буде далі одним із таких наріжних каменів трампійської кампанії Трампа на президента, бо він тоді матиме сильний козир виступати як такий раціональний, прискіпливий, але відповідальний лідер, який от так підходить до української теми. Тому все одно, все, що відбувається там, при всіх користях для нас, при всіх нюансах для нас, тому що, ну, там значна частина піде під позику і так далі. Навіть при цьому всьому, все одно ця тема буде грати ще до листопада місяця, як внутрішньоамериканська тема їхніх виборів президента уже на фінішній прямій. І там я смію припустити, що, власне, трампісти і республіканці візьмуть на стяг в разі доброго голосування і кінцевого, позитивно візьмуть на стяг ту тему. І, власне кажучи, на тлі такого надобережного чи дуже такого гіпергнучкого підходу, який демонструє адміністрація Байдена, вони на цьому будуть грати. Нам то вже на це ніяк, нам головне тут вже, знаєте, дочекатися того, що нас
цікавить. Я думаю, коли буде проголосовано остаточний варіант, тоді зможемо вже більш детально про нього і поговорити. Є перші результати, але поки що не загалом про допомогу. Проголосовано законопроєкт у Конгресі про передачу Україні заморожених активів РФ. Він набрав необхідну кількість голосів для ухвалення Палатою представників США. Але в Конгресі пройшло зараз ось це голосування. 182 республіканці, 176 демократи. Ну, абсолютно більшість. Є от якась така, ну, не знаю, чи можна казати, маргінальна частина Конгресу, яка проти. Цікаво, як Вікторія Спарц голосувала за це. Тут варто відзначити, це ще не остаточна допомога, і за такою напівофіційною інформацією в Сполучених Штатах Америки не була велика кількість цих заморожених активів. Це йдеться про 8 мільярдів. Так, 8 мільярдів. Тобто доларів. Це не в Європі вони більше тримали, але якби степ-бай-степ. І, ну, тобто, ми дуже часто казали, що є там люди, які представляють інтереси Путіна, або принаймні за зовнішніми ознаками можна зробити припущення, що вони можуть працювати на руку Путіну. Але от є перше рішення, давайте так, в режимі онлайн коментувати ці події. Так, ну, дуже короткий мій коментар. Взагалі все, що стосується конфіскованих активів, по Америці ви правильно зауважили, там менша частка, більше вони ховали все ж таки по країнах Європи. Загніваюча є Європа, знаєте лі, така жахлива та Європа для москалів була і НАТО, але всі олігархи, знаєте, всі свої активи, всі ті гаманці путінські, де вони легалізовували та щось в тій Європі, знаєте, тому, ну, це така тема. Я вважаю, тема конфіскованих активів і передачі їх України, вони означають, що, якщо дуже прямо, це є замінник репарацій. Це означає, що, в принципі, Європа і світ не проглядає варіантів накладання державних репарацій на державу України, Росію, на агресора, який буде накладений, на нього буде, власне, цей принцип відповідальності фінансової у вигляді репарацій. Якщо весь світ вже, це зрозуміло було ще, ну, то навіть, це вже в перший рік війни було зрозуміло, у 22-му році, що весь світ піде шляхом все ж таки закривання цього питання конфіскованими активами олігархів. Це буде означати, що всі збитки, які завдав Путін і держава Російська Федерація, за це будуть відбуватися олігархи, тобто приватні люди. Ну, там частково є ще й державні активи, ну, але їх частка є дуже мізерна. Здебільшого йде мова все ж таки про активи отих путінських гаманців. Тому, власне кажучи, це от таке рішення, воно вимушене, воно, звичайно, добре сприймається, але я за тим особисто бачу взагалі нульову перспективу репарацій як таких, тому що варіантів повної капітуляції Росії з накладанням репарацій, мені здається, зараз в світі не проглядається, тому це питання буде вирішуватися частково от такою ціною, що віддуються за все, за злочини воєнні путінізму і російської держави, віддується не стільки держава Росія, там частково через національні активи, а здебільшого їхні олігархи. Ну, це такий от мій коментар. Тут насправді ще от цікаво, як ці олігархи, як вони на це реагують. Тобто, чи може, тому що ми теж якби не раз до цієї теми поверталися, що чи може статися так, що вони, ну, якби їх це все не буде влаштовувати, і вони якимось чином зроблять так, щоб зняти Путіна от з цієї своєї самопроголошеної влади. Хоча останні ці вибори президентські в Росії вони показали, що, ну, якимось змінами там не пахне. Чи може це на них якось впливати, Остапе, як думаєте? Абсолютно ніяк. Путінізм, як чекійський режим, в тому плані він є, на превеликий жаль, не торканий самими російськими олігархами. І вся ставка на те, що такі супер незадоволені олігархи зразу, знаєте, захитають трон під чекістом, ну, вони зразу на старті були доволі такі, які, знаєте, слабі, навіть місцями інфантильні, тому що, ну, не на цьому базується путінізм. Путінізм не базується на олігархаті, як, наприклад, в Україні ця державна влада базується на олігархаті.
Там це не тільки олігархат. Там путінізм сам по собі є фінансово самодостатній. Тому що я думаю, що по готівці, по можливості контролю фінансових потоків, я так думаю, що Путін взагалі належить певно, персонально до найбагатших людей цієї планети, не маючи навіть жодної акції ніде в жодному активі. Тому тут, знаєте, ця ставка, вона не спрацює. Вона, мені здається, зразу була хибною. Як ви сприйняли ось цей рейтинг Time? Він взагалі на щось впливає? Чи це просто такий їхній формат комунікації зі своєю аудиторією? І те, що вони ставлять туди на у рубриці лідери першу Юлію Навальну? Ну, це швидше реверанс. Я не сприймаю це як за якусь політологію чи якусь картину політичну. Це така, це достатньою мірою якийсь, знаєте, такий формальний символізм, та й не більше. Ну, для нас усе зрозуміло, і мені здається, для всіх притомних людей в світі це все зрозуміло. Руски не скинуть Путіна. От якщо була ставка на щось, що буде чи внутрішні протести, чи от олігархи незадоволені, про що ми говорили перед тим з вами, чи якийсь інший формат внутрішнього протесту проти путінізму, то цього не буде. Руски не спроможні на це апріорі. Природа цих раболєпщиків і цих зазомбованих імпершовіністів не передбачає будь-яку протесну, сильну загальнонаціональну акцію, дію проти царя. Це не закладено в їхні ДНК. Вимагати від, розумієте, крота далекоглядності, ну це є тупо, тому що все, що він може, то вам тільки кубки землі нарити, розумієте. І все. Оце із Росією. Тому оці всі Навальні, оці всі Тайм, оця вся така ліберально-компліментарна стилістика щодо якихось потенційних російських, антипутінських якихось сил, персон. То був Навальний, тепер вже Навальна, не буде Навальної, то ще якісь там буде якісь там олицетворення нормальних русків. Це є такі просто тимчасові прояви. Ну, якоїсь, ну, я не знаю, я б сказав так, це є синдром привідчинених дверей. Просто світ в такий спосіб тримає до цієї російської конури, до цієї камери народів, бараку, тримає просто привідчиненими двері, щоб якось могти туди принаймні заглядати і дивитися на той морок, що там робиться. Тому я би до цього якось надто з якимись такими вже серйозними аналізами би навіть і не підходив. А поява Андрія Єрмака серед теж цих лідерів як єдиного представника України у цьому списку впливових людей світу – це теж реверанс до України? А це інша історія, тому що ну тут ми кейс Росії розібрали. Росія стоїть для світу як загроза, як номер не один, бо там за цей номер один багато хто бореться, і Близький Схід, і Китай, і так далі. Але ну це інша історія. У випадку з Єрмаком це радше історія ось такого, ну я не знаю, це такий прямий вже натяк, вже, ну я не знаю, для тих, для до кого якось чи тупо доходить, чи просто якби хто вже не доганяє. Це така вже пряма підказка, що ця перверзія антиконституційна, про яку вже 100 раз говорено, переговорено, коли фактично президентські функції, більше того, представницькі державні функції, бо ніким не обраний і народу не підзвітний діяч, чомусь взагалі представляє державу майже як глава держави і на міжнародних переговорних майданчиках. І це не йде мова про міністра закордонних справ, чи про прем'єр-міністра, чи про спікера, які згідно з Конституцією мають такі повноваження. А йде мова про одіозного персонажа, ніким не обраного, нікому не підзвітно. Ну, це, власне, на цю перверзію нам вказують. Я взагалі, чесно кажучи, це сприймаю за навіть швидше, як за супертролінг.
Тут вже з'являються і дослідження про те, скільки там хто міг заплатити за входження в цей список, хто там, які мають апетити. Ну, якщо це взагалі так, тоді це не просто катастрофа інституційна, а це тоді вже, ну, вже майже напівпсихіатрична історія, коли люди з такою повнотою ще й претендують себе легалізовувати в політиці через якісь там замовні ці рейтинги і так далі. Це дуже сумна історія, і вона насправді для мене є кінцем от шостої президентури. От 5 років шостого президента закінчилися на рейтингу найвпливовіших людей світу за версією Time. От 5 років будували ось таке. Приходили з повнотою влади одноосібною телевізійного персонажа, а закінчуємо 5-річну каденцію з перебуванням у топ-100 людин, яка, чесно кажучи, ну, навіть не є публічним політиком. Ну ось це така дееволюція цих 5 дуже смішних куметних КВНних років. Проголосували. Проголосували вже загально. Так, ну як загально? Пишуть, що нас на телеграм-каналі, говорить Великий Львів, Палата представників США ухвалила законопроект про виділення допомоги Україні. Слава Богу. Ну, сподіваємося, що там далі їхні процедури будуть теж витримані, і підпишеться Байден, і гроші почнуть надходити. Ну, тут як гроші? Це має бути зброя, яку ми будемо у Сполучених Штатів Америки теж закуповувати, чи партнерів, і гроші теж. Ну, чомусь завжди влада, якраз президент, на цьому наголошує, що ці гроші фактично залишаються у Сполучених Штатах Америки, що ми їх все одно витрачаємо на захист України у цій війні, тому, ну, так. Тому давайте нам їх, давайте. Ну, Остап, перші емоції. Було 4 правки, різні там, і від Вікторії Спарц, мінус 8 мільярдів невійськової допомоги. Там, до речі, жодної правки не було, які скасовують взагалі теоретичну ухвалу цього законопроєкту. Було сьогодні цілий день відчуття, та і вчора, що в якомусь вигляді його ухвалять. Ухвалюють його, ну, судячи зі всього, з усіх можливих варіантів станом на цей тиждень в найоптимістичнішому форматі для нас, для України. Судячи зі всього, в мене складається враження також, будь ласка, Остапе, загалом цей політичний американський процес прокоментуйте. Ну, доволі серйозні політичні амбіції, власне, в цій всій історії демонструє Майк Джонсон, який сьогодні в багатьох виступах конгресменів, в тому числі з його політичної сили, постійно подавався як от людина, яка ледь чи не сформувала цю допомогу, хоча там ще місяць тому Майк Джонсон її гальмував. Ну, словом, американський політичний процес, що ви в ньому бачите з точки зору внутрішньої їхньої політики і що це для нас віщує в найближчі місяці? Я, Віталію, не американіст, але тут і не треба бути американістом, щоб розуміти, що от я, власне, хіба можу повторити те, що я і перед голосуванням спрогнозував. Це буде подаватися як тверезість, мудрість і перемога республіканців. Це їхня зараз тема. Вони технологічно перетворили тему раціонального ставлення до України, до допомоги Україні, як до свого дуже сильного передфінішного такого девізу, з яким буде там відбуватися перебіг виборчої кампанії в Америці. Оце, власне кажучи, і все. Це так дуже грубо. А загалом, якщо не вдаватися в ці їхню зарубу передвиборчу, то на загал я би хотів сказати, що, ну, от воно виглядає так, що якби на цей рік питання закрили. Знаєте, отак. Набрали багато повітря. Ну, так, набрали багато повітря в легені, знаєте, і так видихнули, і так сказали, ну, от якось відстрілялися, знаєте, от, закрили на цей рік. Отак от від закриття до закриття питання воно і буде йти,
І нам, звичайно, тут ми в такій позі залежності, що ми вже нам не доводиться вибирати, скільки там буде мільярдів під позику, оскільки просто так, і це просто так ніколи не буває. В сучасному світі просто так, знаєте, ніколи нічого не стається. Це вже в нашому випадку повної залежності, такої йде такої фатальної. Навіть не доводиться про це говорити. Але тут питання радше буде до Америки, бо вона провисала ці півроку, і тут вона, власне, повертається в гру як основний і важливий локомотив допомоги Україні. За цим зразу, бо це є дуже знакові речі, за цим одразу підтягнуться європейці. І тому оцей спалах, ну якось я не кажу спалах, це просто зрушення з мертвої точки всіх пакетів і форматів допомоги Україні, звичайно, для нас напередодні дуже серйозних загрозливих речей, пов'язаних з евентуальними атаками Росії і подальшою повзучою окупацією. Нам тут, безумовно, це вирішальне має значення. Я би сказав, що це таке, можемо констатувати, повернення Сполучених Штатів Америки до, ось, власне кажучи, діючої антипутінської коаліції, хоча би в такий спосіб. Ну, ось тепер будемо уповати на те, що українське керівництво не повторить всіх тих грубих помилок 23-го року, коли брали гроші, брали зброю, але нічого не слухали. Тепер, мені здається, мали би бути враховані от якраз цей третій момент. Крім того, щоб брати гроші, дякувати і зброю, ще треба й слухати, що говорять. Ось цей третій пункт, поки що він для мене такий, знаєте, знаком питання завжди проходить. Ось, але я так думаю, що всі ті труднощі, які ми спостерігали з Америкою, з голосуванням, вони в тому числі трошки би мали образумити наших, ну, таких, в доброму сенсі того слова, павлінів з розпущеними пір'ями, знаєте. Ось, щоб вони трошки враховували оцей третій пункт. Бо багато пробуксовувань мали під собою дуже логічні, насправді, аргументи і підстави. Якраз неврахування українського керівництва дуже багато чого, що європейці і американці нам говорили, а ми, як завжди, динамили, тому що тут, знаєте, на самі мудрі, ви знаєте, на самі мудрі на всій планеті. Тому тут таке, це лише початок. Це лише початок, який трошки все ж таки дає зараз велику лепту оптимізму в цю достатньо таку чорну, смутну смугу, яку ми зараз спостерігаємо. Ну, ми зараз бачимо картинку від «Голосу Америки». Ми будемо мати вімкнення з Вашингтону Тетяни Ворожко, яка, до речі, в четвер до нас вмикалася, журналістки «Голосу Америки». Там будемо сподіватися на кращу якість картинки. Остапа, я хочу наприкінці зафіксувати от важливу фразу, яку ви сказали, от, якщо можна, загальний план, щоб і Остапа було видно також, ну або так, віконця. Повернення Америки до антипутінської коаліції, тому що справді в останні місяці ми десь почали в нашому інформаційному полі в цьому сумніватися. Ну і це дуже важливо, що от зараз є такий знак оклику, який вертає ситуацію в той момент, який, в якому нам вона, скажімо так, більше імпонувала, ніж останні кілька місяців, коли усі говорили, що, можливо, Америка взагалі махне на нас рукою, і на Європу махне рукою, і Росія, Європа, точніше, буде з Росією і разом з нами розбиратися самотужки. Вочевидь, це не так.